Одночасно і ліки, і профілактичний природній засіб. Про цілющі властивості та різноманітний хімічний склад місцевих мінеральних вод відомо вже далеко за межами нашого рідного Закарпаття та навіть України. У селі Келечин є свердловини, з яких постійно тече вода з великою кількістю заліза. Потічок із водою весь червоний. Соймівська мінеральна вода теж має залізо у своєму складі. Унікальність закарпатських мінеральних вод полягає в тому, що вони ніби схожі за своїм мінеральним складом, але водночас мають деякі фактори та чинники, які відрізняють їхню лікувальну дію. Взагалі, якщо говорити про самі мінеральні води, то велике значення має, де вони знаходяться. Площа залягання – це все впливає на лікувальні властивості мінеральних вод. Тому ми не можемо сказати, що вони абсолютно однакові, будучи в Сваляві, або в Синяку, або в Рахові. Це різні мінеральні води, але вони мають схожий мінеральний склад. Мінеральні води Закарпаття – одна з родзинок області. Вони мають цілющі властивості для оздоровлення та виражену терапевтичну дію при лікуванні та профілактиці захворювань органів шлунково-кишкового тракту, опорно-рухової і нервової системи. Цілющі якості дозволяють класифікувати води на три типи. Вони можуть бути столовими, лікувально-столовими та лікувальними. Показів дуже багато. Всі захворювання кишково-шлункового тракту, захворювання ендокринної системи, захворювання обміну речовин, захворювання опорно-рухового апарату, виведення різних токсинів після перенесення якихось захворювань, таких як і ковід, як і різні вірусні інфекції. Мінеральні води Закарпаття унікальні. І за своїми властивостями вони не тільки не поступаються, а часто навіть перевершують популярні води Кавказу, Франції, Польщі та Чехії. Води, отримані з надр карпатської землі, класифікують за рівнем мінералізації. Залежно від цього, цілющий еліксир використовують для тих чи інших захворювань. Це те, що я говорив, калій, йод, метаборна, ортоборна кислота, метакремнієва кислота, біологічно активний кальцій. Такі елементи, які в таких водах інших немає. Мінеральні води використовують не тільки для внутрішнього споживання, а й для спеціальних ванн. Всмоктуючись через пори, мікроелементи покращують функції внутрішніх органів. Який ефект цих ванн? Покращується мікроциркуляція, раз покращується мікроциркуляція, то покращується загальний стан організму. Тому що кровопостачання, логістика йде у кращому руслі. Прийом мінеральної води, тому що прийом мінеральної води покращує обмін речовин, а є така поговорка: ми складаємося з того, що ми їмо. Я добавлю, і як ми це засвоюємо. Тобто мінеральна вода допомагає то, що корисне ми їмо, правильно засвоїтися, вступити в обмін речовин, і тоді вже формується цілісний організм. Сьогодні закарпатські мінеральні води відіграють дуже важливу роль у лікуванні різних хвороб, адже кожен мікроелемент у такій воді є біологічно активним і впливає на організм. Тож пийте закарпатський еліксир та будьте здоровими!